Вони мене купили, заплатили за мене гроші для того, аби я народила їм дитину. Ну, в мене, звичайно, така була істерика. Я сказала, що народжувати я не буду, і їхала я зовсім з іншою ціллю. Вони мені відповіли, що якщо я відмовляюся на їхні умови, то мене просто, мені погрожували вже потім зброєю і сказали, що мене просто вивезуть на смітник і на мене не буде навіть ніхто шукати. Жертвою торгівлі людьми Наталія стала 15 років тому. Пригадує, тоді півтора місяці в Італії вона у буквальному сенсі жила із приставленим до скроні пістолетом, виконуючи забаганки господарів. Дивом втекла і повернулася в Україну. Проте й тут жахіття не закінчилися. Люди, які відправили її за кордон, почали вимагати грошової компенсації, погрожуючи життям доньки. Жінка подала до суду, який покарав шантажистів. Але пережити і досі заважає Наталії повернутися до нормального життя. Для мене це все рівно не було таким, знаєте, такою крапкою в цій історії, тому що мені довелося й надалі себе захищати. Захищати себе, захищати свою дитину від пліток, від такої неповаги людей. Здолати психологічні проблеми жінці допомагають у цьому центрі. У закладі кажуть, за 10 років роботи з людьми, які потрапили у різні складні життєві ситуації, потерпілі від торгівлі людьми допомагають уперше і радять звертатися іншим. При потребі обіцяють забезпечити тимчасовим проживанням і харчуванням. Ми завжди готові прийняти, якщо є потреба в нашому закладі, і на цілодобовий, і на денний стаціонар осіб, які мають таку проблему. Якщо людина розуміє, що така проблема сталася і існує така проблема, має бажання на подальше вирішити її, то безумовно треба звертатися. Наталія також першою у області отримала статус особи, потерпілої від торгівлі людьми. Законодавство цій категорії передбачає певні види соціальної допомоги. Утім, оформляти такий статус на Рівненщині не квапляться, кажуть обласні посадовці, бо жертви торгівлі людьми бояться розголосу і осуду. За 2015 рік мають статус дві особи, дві людини. Є три справи, які зараз дві розглядаються, одна вже подана в Мінсоцполітику. В межах України статус осіб, постраждалих від торгівлі людьми, мають 150 осіб. Але насправді їх, за даними міжнародних експертів, 160 тисяч, інформує представниця профільного міністерства під час візиту на Рівненщину. Тож радить пожвавити процес. Законодавство України дозволяє встановлювати статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми, соціальний статус, який не залежить від звернення особи до правоохоронних органів, а лише статус, який дозволяє отримати її всі необхідні види соціальної допомоги. Міжвідомча моніторингова група завітала на Рівненщину у рамках проєкту ОБСЄ. Її представник зауважує, що приїхали не проконтролювати, а виявити нагальні проблеми і потреби з протидії у сфері торгівлі людьми і підкоригувати план дій на наступний рік. Щоб ця допомога дійсно була ефективною і у людей, які опинилися в такій ситуації, була дійсно довіра до держави і до соціальних послуг, які вони можуть отримати. Єдиним критерієм в оцінці ефективності цієї роботи, узагальнює Олександр Кириленко, є повернення людей до нормального життя і їх прийняття суспільством. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».